Новини на телеканалі Миколаїв. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Ми вам гроші, ви нам гідний сервіс. Про це заявив заступник Миколаївського міського голови Антон Турупалов на нараді щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутному таксі. Відтак, найближчим часом ціни не зміняться. Докладніше про це далі розповість Валентина Гурова. Представники міських перевізників звернулись до виконкому із пропозицією підвищити вартість проїзду в маршрутному таксі. Я стверджую, що всі міські перевізники, які є членами нашої громадської організації, звертаються і звертають увагу і криком кричать про те, що існуючі тарифи не відповідають дійсності і не дають можливості належним в прийнятній мірі здійснювати міські перевезення пасажирів. Я від вас не хочу підвищення ціни. Я хочу від вас, я не говорю хорошого. Я хочу от вас удовлетворительного качества услуги на ту цену, которую сегодня вы получаете. У меня есть просто суперовое предложение. Не вы выступаете исполнителями услуг на маршруте, а мы будем выступать заказчиком и вас нанимать за ту 1100, которую вы платите в карман посреднику. И тогда у вас хватит денег и на запчасти, і на масла, а ми вам будемо компенсувати льготну перевозку. Точку зору депутата міської ради Олени Кисельової одностайно підтримали і члени профільної депутатської комісії, і представники громадськості. А відділ цін та цінової політики міськради зазначив, що наразі взагалі неможливо розглядати підвищення вартості на проїзд, адже офіційні підрахунки пасажирообігу в місті невідомі. У відповідності з приказом 480, об организации пассажирских перевозок, который издан Министерством инфраструктуры. Обследование пассажиропотока обязан производить организатор перевозок. Мы на протяжении, извините, уже 8 лет ждем обследования пассажиропотока в городе Николаеве. Варто зазначити, що за підрахунками перевізників, вартість проїзду в маршрутному таксі має становити від 6 гривень до 8 гривень 50 копійок в залежності від довжини маршруту. На этой неделе был переделан расчет, и планово-экономический показатель составляет 4,55 в зависимости от длины километража. Потому что инфляция за последний период с момента подписания договора, она, соответственно, стала ниже. Представники профільної комісії міської ради зазначили, що зміна тарифу на перевезення пасажирів – це фактично внесення змін до договору, укладеного в 2015 році. А низка умов з даного документу не виконується саме перевізниками. Це такі пункти, наприклад, як мінімум 18 місць для сидіння в автомобілях, графік роботи на маршруті з 6 години ранку до 22, наявність квитково-облікової документації, місця для людей з інвалідністю та інше. Та варто зазначити, що не всі вимоги замовника, тобто міської ради, потребують додаткових коштів. Є хороше вираження о том, що ніщо нам не стоїть так дешево і не ціниться так дорого, як вежливість. Тобто, зробіть елементарні безплатні речі. Це перестаньте там хамить в маршрутках, перестаньте там виганяти льготників. Це всі ті речі, які можна зробити абсолютно безплатно. Конкретного результату дійти не змогли, адже перевізники мають надати документи, на підставі яких вели підрахунки тарифів. Тож, документи будуть надані, з ними ознайомиться громадськість і представники профільної комісії. Тоді ж і продовжать обговорення. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині на дні поля представили 169 нових сортів пшениці та ячменю. У Мінагрополітики звітують, такі заходи – це унікальна можливість агровиробникам та науковцям ознайомитися із новітніми технологіями виробництва сільськогосподарських культур, знайти нові ринки збуту, обмінятися досвідом та окреслити плани на майбутнє. На дні поля були представлені нові зразки сільськогосподарської техніки українського і зарубіжного виробництва, а також інноваційна розробка. Наприклад, застосування безпілотних летальних апаратів для охорони та моніторингу стану посівів. Це той сектор, який формує і завдяки вам, в тому числі, продовольчу безпеку, економічну безпеку. Це та галузь, яка дає на сьогодні майже 40% експортної виручки від всієї продукції нашої країни. Це галузь, яка забезпечує 18% ВВП, 17% зайнятих. Тобто переоцінити важливість цієї події, яка відбувається на сьогодні, важко.
Учасники заходу мали можливість ознайомитися із дослідницькими ділянками із гібридизації насіння кукурудзи та соняшнику, крапельного зрощення баштанних культур та органічного виробництва. Для нікого не секрет, що Україна одна із найбільших аграрних держав в Європі. І по підрахунках вчених, я назву вам буквально дві цифри. В Бельгії обробляється 844 тисячі гектарів ріллі. В Україні 32 мільйони, якщо ви знаєте. Бельгія виробляє продукції на 42 мільйони. У заході також взяли участь керівники та представники органів виконавчої влади різного рівня, селекційних центрів, понад 350 сільськогосподарських підприємств з 4 областей Південного регіону. Це свято визначено тим, що такий собі симбіоз аграрної науки, аграрного виробництва, селекційних установ, студентства, молоді. І все це, і всі ці люди зібрані для того, щоб і створити цей полігон, і показати це все. І це дуже визначна подія. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали трьох підозрюваних у розбійному нападі. Напередодні компанія розпивала спиртні напої у будинку з жертви. Потім виникла сварка і господаря побили. Він помер. До Новоодеського відділу поліції зателефонувала жінка. Вона повідомила, що знайшла в будинку закривавлене тіло свого колишнього чоловіка. Майже добу він не відповідав на дзвінки, тому прийшла до нього. Експерти, які прибули за викликом, виявили численні травми голови. Новоодеський відділ поліції поступив сигнал о том, що в одному з домовладінь знаходиться труп мужчини. На місце происшествия виїхала слідчо-оперативна група, де було встановлено, що туди дійсно знаходиться мертвий мужчина з признаками насильственної смерті. В последующем ході проведення оперативних мероприятий були встановлені дані лица, які совершили преступлення. У вчиненні даного злочину правоохоронці підозрюють сусідів постраждалого. Це жінка, її громадянський чоловік та син. Поліцейські прибули із обшуком до помешкання. Там знайшли телефон, який за описом схожий на зниклий з будинку потерпілого, та одяг з плямами крові. З пояснень подружжя, того дня вони разом розпивали спиртні напої. За те, що жену там часто там, ну як, обіжала там словесно. Нечайно так вийшло. Хотіли взагалі просто подратися. Та... Усі троє били чоловіка по черзі. Потім винесло з будинку всі цінні речі. Наразі затриманим обирають міру запобіжного заходу. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про інші теми ми поговоримо. Про патріотизм та героїв України. В обласній науковій бібліотеці імені Олексія Хмирьова відбулася презентація збірки «Генетичний націоналін». Поспілкуватися з автором Василем Монастирним мали змогу і наші журналісти. Василь Монастирний відомий своїми творчими доробками у рідному Первомайську. Приїхав, аби презентувати свою дебютну збірку «Генетичний націоналін» і миколаївському читачу. Я радий, що прийшли доволі серйозні люди, фахівці. Зараз йде обговорення книги. Я понесу звідси великий багаж додаткових знань, оцінок якихось, розумієте, мені буде простіше оцінювати свої роботи. До видання увійшли поезії, поеми, пісні та ноти до них. Всі твори об'єднані за одною тематикою – подіями на Сході та висвітленням героїзму українських захисників. Я думаю, що ця книжка повинна знайти своє відображення в читацьких серцях, тому що вона того варта. Вірші достатньо патріотичні. Думаю, що ця книжка буде зачитана, адже це найвище щастя для кожного автора. Якщо його книжку зачитають, значить вона потрібна читачам. Збірка «Генетичний націоналін» вийшла накладом 200 примірників. Більшу частину видань Василь Монастирний подарував бібліотекам Первомайська та Миколаєва. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Тернівки відзначили День слов'янської писемності та культури. Організатори – місцева болгарська спільнота. Але до святкування долучились і гості з інших районів Миколаєва. Захід розпочався із традиційного богослужіння. Славін Бог наш, світа нині, вісно, і во віки віку.
Саме у День слов'янської писемності та культури прийнято згадувати святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. За однією з історичних версій, ці видатні брати були болгарами, тому їх особливо вшановують у Тернівці. Головні учасники концерту – діти. Саме вони готували святкові художні номери. Піти, танцювати, ну, веселитися. Ну, як праздник. Празднувати. Думаю, этот праздник помогает болгарам узнать больше о языке славянском и больше о Кирилле и Мефодии. Для гостей місцеві господині влаштували невеликий ярмарок із національними стравами. Серед них були як звичні пироги та тістечка, так і суто болгарська випічка – мусака, зерник та банниця. Молодежь теж от пече, видите, от зараз різні блюда теж в дівчаток. От, і готують вдома. Эти блюда. Ну, просто по праздникам. Каждый, как каждый день, вот как такое блюдо повседневное нет. По праздникам. Для жителів Тернівки День слов'янської писемності та культури вже давно є традиційним. І кожного разу свято стає більш популярним. Є можливість как бы соприкоснутися з болгарською культурою, увидеть її колорит, понять її дух. И ощутить ее вот как бы, ну, смысл, да, вот это, как мне кажется, самое интересное. Но опять же, я хочу сказать, что вот в микрорайоне Терновка, как бы тут на каждом празднике, здесь все-таки присутствует даже не то чтобы дружественная атмосфера, а знаете, такая атмосфера вот как в большой семье. Ты сюда приезжаешь и чувствуешь себя, вроде как ты вот попал в семью. Учасники заходу підкреслюють, головне завдання свята – показати, що ми всі слов'янського роду, і між нами багато спільного. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 25 травня, православні та католики святкують Вознесіння Господнє – одне з найбільших 12 християнських свят року. Вознесіння є перехідним, тому що його дата залежить від дати святкування Великодня. Свято відзначається на 40-й день після Воскресіння Христового, тож завжди припадає на четвер. У це свято обов'язково відбуваються церковні служби, і всім віруючим потрібно їх відвідувати. На Вознесіння Господні тим, у кого померли батьки, потрібно обов'язково їх пом'янути. Також у цей день прийнято роздавати милостиню жебракам і хворим, тому що вважається, що Ісус Христос може під виглядом бродяги, що потребує або хворої людини, подивитися на земне життя людей і на ставлення до нього. Що ж, на цей час це були всі новини, про які ми вам встигаємо розповісти. Більше новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді побачимось.